Наскільки гроші йдуть на Збройні Сили України? Збираєте кошти на Україну? Так. Хтось дає 50, інші 100 гривень. Продаючи букети квітів біля супермаркетів, ці двоє братів збирають гроші для ЗСУ. Деякі хочуть, деякі сумніваються, що ми збираємо на ЗСУ. Душа відпочивала, коли ми це робили. Бо спочатку квіти збирали біля свого будинку, потім сусіди допомагали. Букети оформлювала мама. За кілька місяців Андрій з Іваном зібрали понад 20 тисяч гривень. Ми купили цю електронну батарею, щоб заряджати дрони, всякі пристрої електронні. Тепер наші солдати одночасно зможуть заряджати телефони, планшети, квадрокоптери та рації. Продавати букети Андрій та Іван планують до кінця літа. Потім вигадують, як ще зможуть заробити, щоб допомогти армійцям.